На території майбутнього парку ведуться земельні роботи. На цій ділянці планують облаштувати стадіон. Працює 4 людей та один грейдер, каже керівник будівельної компанії Давид Рутюнян. Каже, підтримують ідею облаштування паркової зони. Ми вирішили підтримати ініціативу міста та допомогти в влаштуванні цього парку. Для того, щоб потім прийти і пограти в футбол. Ведеться влаштування земляного полотна під посів газону. Щоб завершити влаштування земляного полотна, то потрібно 3-4 дня роботи. Земельну ділянку загальною площею 2 гектари під будівництво парку виділили у жовтні минулого року. Колись це було сміттєзвалище, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, з приходом весни хмельничани власними силами розчистили майданчик від сміття. Жодних коштів з бюджету на ті роботи, які тут виконуються, не залучається. Люди, коли взнали про те, що є можливість чимось допомогти, по мірі можливості кожен потрішки допомагає. Плануємо тут засіяти травичку і розбити невеличке футбольне поле. Парк доволі таки пустий і тут потрібно, щоб були люди. Ми вважаємо, що як буде стадіон, тут з'являться дітки. За словами Василя Новачка, є волонтери готові допомогти у закупівлі саджанців для майбутнього парку. Навіть мешканці готові в тому долучитись, які живуть в найближчих будинках. І на осінь сподіваємося зробити тут величезну толоку і висадити тут молоді дерева. Я думаю, дуб червонолистий, клен, липа. Вони найбільш стійкі до наших природних умов. Ну і судячи з цього, з цієї площі, для того, щоб це був не зовсім ліс, а трішки парк, я думаю, десь 500-700 дерев буде висаджено. Поки що ми не плануємо залучати бюджетних коштів взагалі. В майбутньому за наявності коштів у міському бюджеті планують облаштувати пішохідні доріжки. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.